Я хочу пообіцяти, постаратися виконати свої обіцянки, зробити її щасливою, найбільш щасливою в її житті, в світі, подарувати їй все, що можна, все, що для неї зробити. І я знаю, що я трошечка деколи буваю 10 планів на раз, міняюся як вітер. Санка, ти мене вибачай, я дуже тебе люблю. З часом люди міняються, зато ти мене і полюбив. Oh,